полковник мені, мій бойовий товариш, він якраз з Львівської області, він на ротації був. Каже, Нестор, каже, йолки-палки, у мене криша їде, я сижу тут, ввечері дискотека, а нам хлопця привозять, в одному з містечок біля Львова. Як це так може бути? Тут дискотеки, а тут люди що, не розуміють? Ну, кажу, друже, а в принципі, може, для того ми і воюємо? Щоб отут продовжувалося мирне життя. Щоб тут життя не завмирало, щоб тут були дискотеки, щоб люди спокійно жили. От для того ми і воюємо. Щоб тут у нас не було такого, як там. Замислитися над цим. Щосуботи о 19:30.